півроку дуже швидко пройшло. Скажімо, коли ми починали з вами півроку в листопаді місяці, всі скептично до цього відносились. Скажімо так, і на сьогодні ще є, скажімо таке, якби обережне таке відношення. Проте ми, як емітент, як Міністерство фінансів, абсолютно, скажімо так, повністю виконуємо всі постанови уряду, які нам дали право на випуск саме такого інструменту для фізичних осіб. І сьогодні ми коротенько зібралися для того, щоб проінформувати суспільство, а через засоби масової інформації про те, що наших, скажімо, держателів наших казначейських зобов'язань, про те, що з сьогоднішнього дня установи Щодбанку готові виплатити перший купонний дохід за казначейським зобов'язанням. Це не є обов'язковою процедурою, тобто наступило право на відрізання першого купону. Проте, якщо громадяни, скажімо, силою того чи іншого, скажімо так, бажання або часу хочуть пізніше зробити, це можна зробити повністю весь термін обігу, скажімо, казначейського зобов'язання і ще один рік після закінчення, вже після погашення. Тому сьогодні всі установи Щодбанку готові до такої процедури і, відповідно, скажімо, інформуємо наших держателів про те, що процедура першої купонної виплати розпочата. У мене, скажімо, коротко все. Я теж дуже задоволений тим, що сьогодні ми дочекалися виплати купонного доходу. Люди можуть отримати свої дивіденди вже, чи купони на вкладення, які зараз більш вигідніші, ніж вкладення в депозити банківські. Ну і вони і тоді були більш вигідні. І я вважаю, що така альтернатива – це дуже гарний приклад того, що людям пропонуються не тільки інструменти у вигляді депозитів, а й інструменти у вигляді цінних паперів. Тобто люди привчаються до різноманітних інструментів інвестування. Як це в усьому світі, де пересічні громадяни інвестують не тільки в депозити, а переважно на ринку фондовому, на цінні папери, як урядові, так і комерційні, як в цінні папери з фіксованим доходом, до яких відносяться казначейські зобов'язання, так і в ринок акцій. На жаль, ще ринок фондовий лише будується, і я вважаю, що перша ластівка, одна з перших ластівок таких надійних інструментів – це казначейські зобов'язання, які людина може купити, отримати додатковий прибуток. Ми тільки можемо вітати таку ініціативу уряду, яка зараз в нас вже має позитивний досвід, позитивні наслідки для тих, хто скористався такою можливістю. Ну, відповідно, скажімо так, ви знаєте, що сьогодні тут профільна аудиторія, завжди я бачу багато знайомих, скажімо, облич. Тому, відповідно, всі запозичення, які уряд робить від імені держави, здійснюються відповідно до державного бюджету на відповідний рік і в тих обсягах, які є. Всі кошти, які запозичуються через різні інструменти, тобто казначейські зобов'язання, облігації внутрішньої державної позики, облігації зовнішньої державної позики, йдуть абсолютно на позиції фінансування державного бюджету. Витрачання йде відповідно до прийнятого затвердженого бюджету, відповідно до видатків, які передбачені в бюджеті. Тобто у нас на сьогодні запозичення здійснюється з метою для цілей фінансування державного бюджету. Тобто ніякі запозичення, які не передбачені в кошторисі, головному кошторисі країни, абсолютно заборонено і неможливі. Тому ми маємо тільки відповідно до бюджету на 13 рік. Всі запозичення зробляться, в тому числі і надходження від продажу казначейських зобов'язань також йдуть на фінансування видатків державного бюджету. Це якби перше, відповідь на перше питання. Друге питання, коли закінчимо продаж другої серії? Я би хотіла, скажімо, щоб з розуміннями відносились до саме інструментів, які на сьогодні є для фізичних осіб. Ми сьогодні маємо перший, скажімо так, і другий, перша і друга серії, які є в обігу. В обігу вони будуть 2 роки. Ви знаєте, що це перший інструмент, який був запропонований, скажімо, для фізичних осіб терміном більш як рік. Завжди у нас відповідь на завжди питання банківської системи – дуже короткі депозити. Тому, скажімо так, саме розміщенням казначейських зобов'язань держави ми показали, що, в принципі, громадяни
схильні до того, щоб інвестувати на більш довгий термін. Тобто 2 роки – це не є, скажімо так, саме великим таким терміном, який, скажімо, ну, відбиває бажання інвестувати, якщо ви вже визначився по відношенню до того, що саме таку доходність хочу, саме такій валюті. Тобто ми маємо сьогодні серію А і Б, які в обігу ще будуть. Перша серія, скажімо, 1,5 року, друга серія трошки менше, ніж 2 роки. Відповідно, ми маємо право продавати їх до моменту, скажімо так, останньої дати погашення. Тобто перша серія до 28 листопада, 2000, там, як у нас, 14-го року, так, а друга серія Б, це до 10 жовтня. І, відповідно, поки облігація є в обігу, вона має право зворотнього як продажу, так і, відповідно, скажімо так, обслуговування. Тому маємо серію Б. Зараз уряд працює саме в Міністерстві фінансів, скажімо, у нас є пропозиція, скажімо, я вам анонсувала минулий рік про те, що ми все-таки хочемо випустити облігації, казначейські зобов'язання в гривні. Проте, скажімо, на сьогодні, якби... З урахуванням того, що банківська система і депозити в банківській системі сьогодні якби покращують, ну, по відношенню, скажімо так, до взагалі тих, хто оцінює вартість, скажімо, депозитів, так? Ставки у нас в банківській системі депозитів, з одного боку, стали більш низькими, проте вони, скажімо, є більш доступні для економіки, для кредитування. І, відповідно, скажімо, саме питання в тому, до якого, скажімо, до рівня доходності ми маємо, скажімо, наблизитися по відношенню до, скажімо, випуску саме казначейського зобов'язання в гривні. Тобто на сьогодні ми розуміємо, що інструмент має бути простим і має бути фіксована доходність. Проте який рівень фіксованої доходності сьогодні, ну, якби задовольнить або, скажімо, створить попит на саме казначейське зобов'язання для фізичних осіб в гривні, саме як державні зобов'язання.